вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про документальний фільм про право на здоров'я «Невидимі». В нашій студії кінорежисерка, продюсерка Майя Мартиньяк, сертифікована доула, психологиня Світлана Жуйкова та перекладачка Марія Седіна. Зараз подивимося подію. Майя Мартиньяк – кінорежисерка, керівниця виробництва, продюсерка, інженер-промисловець та магістерка мистецтв, режисерка документального фільму «Невидимі», який отримав дві нагороди кінофестивалю «Докудейс.ua» – хобі, подорожі та фотографування, улюблена страва індійської кухні. Світлана Жуйкова – сертифікована доула, перинатальна психологиня, членкиня Європейської мережі ДОУЛ, Ради асоціації професіоналів природного батьківства, менторка курсів з підготовки до пологів, має досвід супроводу в пологах. З 2008 року створює проєкти про сімейні цінності з фахівцями по всьому світу, розвиває культуру безпечних пологів і поваги прав і потреб жінок, виховує трьох дітей. Хобі – мандри та вивчення досвіду жінок різних країн, улюблена страва – кава та морепродукти. Майя, Світлана, Марія, вітаю вас в нашій студії. Вітаємо. Доброго дня. Тож, фестиваль «Докудейс.ua» завітав на Дніпропетровщину, і сьогодні саме відбудеться відкриття фестивалю та захід з переглядом та обговоренням повнометражного документального фільму «Невидимі» режисерки Майі Мартиньяк. Тож на обговоренні після фільму буде можливість поспілкуватися безпосередньо і з авторкою фільму, і долучитися до живої дискусії, на якій буде і Світлана також. Майя, от хочу одразу до вас звернутися. Все ж таки, чому ви зняли саме такий фільм, саме цієї тематики? Майя, I would like to ask you first, why did you shoot this movie on this particular topic? When I did my previous movie, Zuna. Коли я працювала над своїм попереднім фільмом Zuna. I heard many negative stories from women about their childbirth. Я почула дуже багато негативних історій про жінок, які народжували. And I couldn't believe that something like this can be done in 21st century. Я просто не могла повірити, що щось подібне трапляється у 21-му сторіччі. So I searched more for the topic, I spoke more with the professionals and meet women. Я більше поглибилася у цю тему. Я спілкувалася з фахівцями, також я зустрічалася з жінками. And I found out that there is a serious problem of trauma in giving birth. І я зрозуміла, що існує така проблема травми під час пологів. And this trauma just don't disappear, or doesn't disappear with the time. It's like very serious problem. І це дуже серйозна проблема, адже травма може не проходити навіть з часом. Майя, а скажіть, будь ласка, загалом от у вашому фільмі три героїні. Чи складно було їх знайти, і чи кожна жінка, якій ви пропонували бути героїнею фільму, погоджувалась? The last three heroines of your movie, was it difficult to find them, and did all the women who you invited to take part in the movie, did they all agree? Of course, it's not easy to find any character for the movie. Це не дуже легко знайти, звісно, персонажів для фільму. But I was lucky because first two years I spent speaking with professionals about the topic and I found these women through these professionals. Але мені пощастило, тому що протягом двох років спілкування із фахівцями це мені допомогло знайти героїв для фільму. Yeah, and I built trust from the beginning to the end of the movie. Я побудувала відносини такі з героїнями фільму, основані на довірі від початку до самого кінця фільму. So they felt really safe that they can be open and they can discuss what they really feel. Тобто вони могли бути відкритими, розмовляти на будь-які теми зі мною. But for example, in the movie we have other women giving birth.
Але також у фільмі іще знімалися інші жінки, які народжували. And I just waited for them in the hospital. I waited for women who can give us permission to shoot. І цих жінок я просто чекала у лікарнях, я чекала на дозвіл жінок, щоб ми могли їх зняти. And there was only one woman who said at the end, like, she doesn't want to be in the movie. І тільки одна жінка не погодилася бути, в самому кінці нам сказали, що вона не погоджується бути у фільмі. Тож давайте зараз все ж таки переглянемо трейлер до фільму і подивимось на тих жінок, які все ж таки погодились, так, і стали вашими героїнями. We call it post-traumatic stress disorder. Until very recently, we didn't even think that was possible, that someone could have PTSD. That's the same thing that our soldiers come back from war with. Ви саті звітні снівали в порані, чи ще ні? Стале. Буде то так, що сам там, а родім, або ж відходжу з лікарні, а же все в погоді. That has kind of like come back over and over, like waves of like what that felt like. When you have total lack of control over your body and it's been hurt, like it stays with you forever. And it's feeling alone, helpless, out of control, injured. They have nightmares afterwards, flashbacks, horrible memories. And all those things happen to the men in battle and happen to women in childbirth. That should not be. Women should not come out of childbirth traumatized. Just saying over and over, like, is my baby okay? I need to see him. And then I blacked out. Tady je to ještě růžový a jako normální a tady jsem potom, nevím, tady je prostě, jako tady je to ublížení. This is one of the deepest, most personal, most demanding experiences that most women will ever go through. It's something we don't forget, and it's so often wounding. And that just didn't seem right. Майя, дякуємо, що ви дозволили переглянути трейлер, і всі його побачили, і, звісно, зможуть вже сьогодні переглянути цей фільм на Docudays.ua і поспілкуватись з вами також. От тепер цікаво саме зі Світланою поговорити, наскільки в Україні, як часто з порушенням прав жінок стикаються жінки, власне, під час пологів або після, до, ви як сертифікована доула, я знаю, що розвиваєте культуру безпечних пологів і поваги прав до жінок і дітей, і потреб. Ну, наверное, самое главное нарушение, которое происходит, особенно вот последний год, это женщина не во всех городах Украины имеет возможность взять с собой партнера на роды. То есть, более того, у нее есть города, в которых в принципе запрещены партнерские роды, да, есть города, в которых ставится ограничение, что это должен быть один партнер, и здесь тоже есть нарушение прав, то есть женщина должна выбирать, да, то ли ей взять близкого человека, который с одной стороны, например, профессиональные помощницы в родах доулы, они не заменяют близких людей, но мы в поддержке женщины в родах, мы, скажем так, более профессиональны. И сейчас многие женщины Украины стоят перед таким не очень справедливым выбором, где, например, да, выбирая между доулой и мужем, или доулой и мамой, или доулой и сестрой, да, то есть она вынуждена, да, в какую-то пользу, собственно, как бы склоняться. А доула – это такой профессионал, который нужна в родах и самой женщине, и тому партнеру, близкому человеку из ее семьи, потому что нас не учат, что такое быть в непрерывном контакте и поддержке человеку там около 10-12-18 часов. Я хочу сделать акцент. Это непрерывная поддержка, это не ситуативно, да. Это первое. Второе, с чем сталкивается женщина у нас в Украине, у нас есть такой закон об информированном согласии, он нарушается во многих родильных домах, то есть женщине делаются, да, определенные манипуляции, определенные процедуры, не объясняя. Мы сталкиваемся, мы знаем очень большое количество историй женщин, которым врут.
просто банально врут, говорят, что мы сейчас тебе промоем катетер, мы сейчас тебе витаминки внедем внутривенно и так далее. Можно дальше перечислять. То есть как бы женщину изначально к ней относятся как будто бы не совсем к разумному человеку, да, к неосведомленному человеку. А с чем еще встречаются женщины в родах? Элементарно с грубостью, хамством в коммуникации, да, то есть учитывая, что женщина особо уязвима, она особо хрупкая, да, в момент родов, в процессе родов, но она зачастую может сталкиваться с жесткостью, иногда даже жестокостью персонала. Что, наверное, еще таковым, особенно вот женщины, например, которые заболевают на ковид и не успевают выздороветь к моменту родов. Там тоже очень много нарушений, связанных с тем, что женщину разделяют, она не видит ребенка до момента выписки. То есть как бы система не успевает пока что, да, как бы она отслеживает только момент того, чтобы процесс родов был здоров. Но она не уделяет внимания тому, чтобы женщина из родильного дома выходила без разрушенного чувства как бы собственного достоинства, без чувства униженности, разбитости и всего остального. Це навіть необхідність цієї психологічної підтримки і, напевно, якихось законодавчих навіть змін в сфері охорони здоров'я, так? Один из таких, да, один из таких вот изменений, я думаю, и вот программа фестиваля «Докудейс», и, в общем-то, да, сам фильм «Майя», он, ну, в каком-то смысле, знаете, то есть это очень такой долгожданный, наверное, долгожданное событие, да, для нас, так точно, потому что он наиболее полно раскрывает проблематику и говорит, что это не проблематика единой какой-то страны или какого-то одного города. Это проблематика во всем в мире, да, то есть, ну, как бы есть просто в каждой стране культура родов что-то уже все-таки учла, а что-то еще нет. Но тем не менее, сказать, что все женщины во всех странах или есть какая-то одна страна образцово показательна, все еще нет. Все равно эта проблема есть, где женщина травмируется. И то, о чем будет в фильме говориться, есть такие исследования, которые говорят, что женщина, есть исследователи, которые исследовали женщин во время, в преклонном возрасте, да, у которых было заболевание деменция. Так вот, они говорят о том, что женщина может забывать, как ее зовут, как зовут ее детей, сколько ей лет. Но даже в этом заболевании она помнит, как она рожала до конца своих дней. И мне кажется, что понимание этого стоит того, чтобы все-таки государство Украины, да, и вообще государства всех стран обратили на это внимание и придавали достаточное значение этой проблематике, не считали ее незначительной. До речі, хочеться тепер запитати у Майї щодо таких досліджень, так, якихось масштабних, можливо, їх використовували при підготовці сценарію саме фільму. Were there any researchers used in the preparation for the movie when the script was being written, for example? Yeah, documentary movie is nice because it's done like in real time. We can prepare it in advance, but still it's different when you film. Документальне кіно, воно тим і відрізняється, що ці фільми проходять у реальному часі. Ми можемо щось підготувати, але все ж таки це будуть реальні події. And there are no real numbers about childbirth trauma, because it's like very controversial topic and it's very hard to collect numbers about what is really wrong during the process. Немає точного числа, скільки стосовно травмованості жінок під час пологів, адже це достатньо дискусійна тема, контроверсійна, тому, ну, точних цифр неможливо сказати. Майя, а фільм знімали в доковідні часи чи ні? Was the film being shot in the pre-COVID times? Yes. Так. Yeah, but for example, during a pandemic, we could see that everything what was wrong in the hospital became even worse. So it's like, it's not a problem if there is pandemic or not. Like, we need to change a system, and it will work during the pandemic as well.
Але під час пандемії ми побачили, що усі ці негативні моменти, вони тільки погіршилися. Тому це не є питанням до пандемії чи приковідних якихось часів. Нам потрібні зміни все одно. А як працювали загалом у вашій команді, Майя? Як домовлювались з лікарями? How was the teamwork like? How were the arrangements with the doctors? Yeah. At all, we mostly observe the situation, how they are working. В цілому ми спостерігали, як вони працюють. And I had in Slovakia one doctor that she really cooperated with us. В Словаччині в нас був один лікар, який дійсно з нами співпрацював. And I spoke with her a lot about how to speak with women and what we really need to do. Я багато з нею спілкувалася. Ми розмовляли на тему, як спілкуватися з жінками, що потрібно робити. Yeah, and I tried to put it in the movie, like in pictures, not to speak about it, but to show it. І у фільмі я намагалася показати картинки, не просто розмовляти на тему, а реальні картини. Yeah, and in Denmark I spoke a lot with midwives. They were very open to speak about the topic. В Данії я багато розмовляла з акушерками. Вони були дуже відкриті, розмовляли зі мною. And for them it's really important that woman, she is in the middle of their attention. І для них є дійсно важливим, щоб жінка була у центрі процесу. So for me it wasn't necessary really to tell them what to do because they are doing this naturally by their work. І я не мала необхідності казати їм, що робити, тому що вони робили це природньо. And when I edited a movie, I just put two these practices together and you can see difference by yourself. І коли я вже працювала над фільмом подальшому, я вже ці практики склала докупи, щоб ви могли побачити. Тобто в фільмі є і показаний отакий успішний досвід країни, так, в якій все ж таки так все саме працюють так з жінкою, не порушуючи їх права і все ж таки підтримуючи, так, те, до чого ми прагнемо. Хотіли би прийти, да. So the good practices were shown in the movie without rights violations, so some practices that we are striving for. Yeah, but I have to tell that, for example, in Denmark or in North European countries, there is problem as well because they are like forgetting natural birth and they are using more and more medical interventions as well. Але також я хочу зазначити про Данію і північні країни, що в них є така проблема, вони відходять від природних пологів. Вони все більше і більше до якихось медикаментозних методів вдаються. So I think it's very necessary to speak about childbirth and to keep in mind that there is a woman. It's not only body giving birth for a baby, but really a woman, and we need to keep her mental health. Тому я вважаю, що це дуже важливо піднімати цю тему, і жінка в центрі процесу. Потрібно розуміти, що вона є головною, і також про її ментальне здоров'я піклуватися. Майя, а скажіть, будь ласка, чи бачили цей фільм вже лікарі, які знімалися в ньому, і який фідбек саме від лікарів ви отримали? Has this movie been seen by doctors who were in the movie, and what feedback did you get from them? Yeah. They saw it, of course. But they didn't comment really. They tried to be silent. Так, лікарі побачили цей фільм, але вони не коментували. Ну, більш так, без коментарів. I think they need more time to understand what is really in the movie and more time to make a change. Я вважаю, їм потрібно більше часу, щоб зрозуміти речі, які в цьому фільмі, і щоб зробити зміни якісь. Зрозуміло. Дякую, Майя. Світлана, а розкажіть, будь ласка, загалом, все ж таки, практика звертатися до доули в Україні, вона зараз поширюється? Чи більше людей звертаються до вас та до ваших колежанок?
Если говорить за последние два года, то, в общем-то, в нашей как бы, профессии в связи, опять же, с ковидом, и вот я недавно была на конференции Европейской сети доул, где собираются доулы со всего мира, и все сказали о том, что вот как раз за время пандемии есть доулы даже, которые ушли из профессии, потому что из-за того, что не пускают в родильные дома. Стадия выбор, да, або человека. Да, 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 то есть доула. Как бы функция доулы не входит подготовка к родам, да, к родам готовят менторы по подготовке к родам, да, это не чисто доульская профессия, в смысле компетенция. Вот, если говорить об Украине, о Днепре, там, о моей команде, да, у нас не уменьшился поток, вот, но в общем-то в целом по городам, но я хочу сказать, что в Днепре, наверное, на сегодняшний день и самые лучшие условия. То есть у нас очень, ну, как бы, многие роддома лояльны, да, к тому, чтобы выдерживать пожелания женщины, да, то есть прислушиваться к ним, да, и пускать партнеров на роды. Вообще доульское движение как таковое, оно набирает свои обороты. То есть все больше и больше женщин, все больше и больше семей знают. То есть, в общем-то, в Украине доульское движение где-то, наверное, с 2008 года. Где-то вот так можно говорить, да, до того были, да, перинатальные специалисты. Вот. На сегодняшний день многие знают, кто такие доулы, но есть небольшая такая путаница между тем, что многие думают, что доула – это как акушерка, а мы не имеем ни такой компетенции, это вообще совершенно другая профессия. То есть это то, с чем мы сейчас сталкиваемся, и на сегодняшний день, да, ну, работаем над тем, чтобы профессия доулы вообще вошла в реестр профессий, да, пока что она не заведена. А якщо коротенько, все, да, ж таки так пояснити, да, хто ж така доула, і, можливо, пізніше потім я у вас запитаю ще до менторки, угу, з підготовки до пологів. Угу. Ну, це інша справа. Давайте доула це. Доула – это профессионалка, которая, мы знаем все о физиологии родов, мы знаем о том, мы знаем те способы немедикаментозные, да, как помочь женщине сохранять максимальный свой комфорт в родах, как проживать болезненные ощущения, да, то есть мы помогаем женщине в этом и разделяем с ней весь процесс. Наша основная суть в том, что мы с женщиной находимся непрерывно, да, то есть все другие профессионалы, они как бы точечно, да, зашли, вышли, оказали помощь. Мы же разделяем весь процесс. Мы женщине предоставляем информацию о том, что предстоит, как это может быть, да, чтобы она могла самостоятельно принять выбор относительно того или иного, может быть, да, медицинского, на русском, забыла, как это слово называется, в общем, любой медицинской помощи, да, чтобы женщина все-таки себе присвоила право, вообще-то право народа принадлежат женщине, не системе, да, то есть вот доула тут человек еще, который напоминает об этом женщине. И який, напевно, угу, допомагає не порушувати права жінки під час пологів. Мы не устраиваем революции в родах, это противоречит, в общем-то, нашему кодексу, да, то есть это уже больше такая наша общественная деятельность, где мы в нашей стране действительно поддерживаем, да, движение, которое за права женщины в самом роддоме, либо в самом процессе родов. Мы делаем все, чтобы поле вокруг женщины было максимально мягким, гармоничным и с уважением к ней. Дякую вам, Світлано. Майя, скажіть, будь ласка, чи можна от саме через фільми, можливо, у вас був вже досвід, через фільми змінювати систему, змінювати, наприклад, систему охорони здоров'я в сенсі того, щоб не порушували право на здоров'я жінки під час пологів? Is it possible to change the healthcare system with the help of the movie? Maybe you have had such experience. Yeah. I think it can be like first step that society can understand what is really obstetric violence. Я вважаю, що це може бути першим кроком до змін, щоб суспільство зрозуміло, що таке акушерське насилля. And even midwives, they can see how their work can be done in different way. Також і акушерки можуть побачити, як їхня робота може проходити.
And if we speak about a childbirth trauma in society, there is possibility already opening that we can change it on the level like to make national guidelines. Якщо ми вже починаємо розмовляти на тему пологової травми, то це вже означає, що ми на шляху якихось змін у суспільстві. So the movie can help, but the change must be done like from the side of society, side of doctors and from the side of government as well. Тому, звісно, фільм може допомогти зробити зміни, але ми повинні розуміти, що ці зміни проходять за підтримки суспільства, лікарів і також політиків та держави. Так, Майя, я вам дякую за цей фільм. І ви знаєте, це дійсно дуже важливо, тому що ви, так би мовити, формулюєте ось цю необхідну зміну, так, показуєте саму проблематику, тому що я так думаю, що деякі жінки, вони травмовані, не можуть це навіть пояснити і зрозуміти, що не я одна така, дехто [S2] Да. [S1] Тримає в собі. От я думаю, що це дуже важливо. Yeah, Maya, thank you for your movie, for showing this, because it is important. Not every woman who has been traumatized can realize that and show and to understand. Thank you. Так, дякую. Майя, а скажіть, будь ласка, от все ж таки, якщо коротенько, бо в нас час ефіру закінчується, які все ж таки зміни ви чекаєте від системи охорони здоров'я, хоча б в своїй країні? Can you please share briefly what changes do you expect from healthcare system in your country, for example? We want to make a stronger position of midwives in our country because now they are only assistants of doctors. Ми хочемо, щоб позиція акушерок стала сильнішою в нашій країні, тому що наразі вони є асистентами лікарів. But it's a little bit deeper change because now they have a lot of work, and if we want to change it, we must really change many things, and it's a very long story. Але це багато роботи нам потрібно зробити. В них є багато роботи, тому щоб започаткувати якісь зміни, багато всього треба нам зробити. And of course to show women that they have really rights, they can make a decision, and it's up to them how the process will go. І, звісно, показати жінці, що вона має права, вона може приймати рішення, показати цей процес. And I think what we really can change straight away without finances that is communication and that we don't separate mother and the child. І те, що ми можемо змінити вже зараз, це комунікація, це час жінки із дитиною. Не допускати розлучення жінки і дитини. And we can cancel all routine work what is done in the hospitals. І також потрібно відмінити якусь рутинну роботу, яка відбувається наразі у лікарнях. Yeah, can be changed. Це Майя, зміниться. Світлана і Марія, дуже дякую, що ви сьогодні прийшли і ми таку дискусію провели стосовно важливого, я гадаю, фільма, документального фільма «Невидимі», який сьогодні вже DocuDays.ua завдяки цьому кінофестивалю побачать дніпряни і зможуть поспілкуватися також з вами. Бажаю, щоб фільм жив і все ж таки ті зміни, які важливі, щоб вони все ж таки відбулися в системі охорони здоров'я. Дякую вам. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Punt.tv Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення!